Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Семініс». На оригінальній упаковці від компанії «Семініс» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даного гібриду, назва культури на декількох мовах. В нашому випадку це огірок «Лівіно Мікс». Також має бути вказана партія, кількість насіння в упаковці та те, що дане насіння оброблене. З іншої сторони упаковки зазначений номер партії, дата пакування, кінцевий термін придатності, назва культури, країна походження, кількість насіння в упаковці, також те, що дане насіння оброблене тірамом та відповідає стандартам ДСТУ. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.